Всім привіт! Ви на каналі The Spike Records, і сьогодні з вами Серджіо Дел. Ми перестали знімати копеченці, тому що ми вирішили знімати вже летсплеї, і ми почали з Point Blank. Відео скоро буде в ефірі. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. The Spike Records і Серджіо Дел. Блін, перше відео про летсплей. І я такий не бритий, йолки-палки. Подумають, або заріс, або запускаю бороду. Блін, не підпишуся на канал.